Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернопільському парку імені Тараса Шевченка розприскали отруту від кліщів. Обробка крицидними заходами проводиться на відкритих територіях спеціальним розчином, що пристосований для кровосисних комах. Меморіальну дошку пам'яті Руслана Муляра, який загинув у російсько-українській війні, відкрили в Тернопільській школі номер 20. Його як фраза чи вислів стояла в житті. Життя батьківщини – честь нікому. І таки він відстоює наше з вами життя, що ми ходимо по мирній землі. Члени соціальної ініціативи «Єднання поколінь» розпочали у Тернополі екомарафон, який триватиме тиждень. Я перейшла на торбинку полотняну ще з тої точки зору, тому що я її можу попрати. Я не використовую кожного разу 3-5 ще 2 там гривні. З другого боку, у мене немає проблеми, куди її утилізувати. На Тернопільщині близько сотні абітурієнтів взяли участь у зовнішньому незалежному оцінюванні з іспанської, німецької та французької мов. На міжнародний факультет. Але не знаю, чи туди таки потраплю. Хочу, дуже хочу. І німецька мова відіграє саме ключову роль при вступі. У Тернополі розпочали обробку парків від кліщів. З міського бюджету на це виділили 230 тисяч гривень, повідомив Тарас Дячун, заступник директора Тернопільського об'єднання парків культури та відпочинку. Розпочали з парку імені Тараса Шевченка. Там впродовж 2,5 годин кліщів знищували 20 працівників тернопільського підприємства «Профілактична дезінфекція». Як це було, бачила Анастасія Чичко. З 9:30 у Тернопільському парку імені Тараса Шевченка проводять процедуру знищення кліщів. Позаду мене працівники комунального підприємства профілактичної дезінфекції обробляють ділянку спеціальним розчином. Отруту для кліщів розбризкують на траву, кущі і стовбури дерев, каже Ігор М'яковський, директор комунального підприємства профілактична дезінфекція. За його словами, розчин починає діяти в межах 15 хвилин. Обробка крицидними заходами проводиться на відкритих територіях спеціальним розчином, що пристосований для кровосисних комах, тобто для бджіл, теплокровних, твердокрилих, він безпечний. Час експозиції становить біля 15-20 хвилин, тобто час дії на кліща препарату. Залишкова дія триває впродовж місяця. Проводяться мотооприскачами типу квазар, це є повітряні нагнітачі, а також проводяться мотооприскачами, вони вже завершили роботу, частина їх завершила, частина ще опрацює мотооприскачі. Це дозволяє зробити великі об'єми і обсяги робіт за короткий термін. У 12-й годині обробку завершили, після чого на лавки і дерева вивішили інформаційну табличку, де просять обмежити відвідування парку до 15-ї години. За словами Тараса Дячуна, заступника директора Тернопільського підприємства об'єднання парків культури та відпочинку, окрім парку Шевченка, в Тернополі мають обробити територію ще 4 парків. Ми заключили договір з підрядником. Ось згідно договору він зобов'язаний провести обробку території парків від кліщів. Тобто це включаються 5 парків. Парк Шевченка, парк Національного відродження, парк Тупільче, Старий парк і парк Здоров'я. Тобто загальна площа порядка 150 гектарів вони обробляють. Цього року, в порівнянні з минулим, кількість нападів кліщів на людей зменшилась, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєльєва. Станом на сьогодні ми можемо говорити, що, звичайно, звернень є багато, але на ранок це в межах 350 звернень від лютого місяця. Якщо порівняти з попереднім роком по тижневому аналізу, то ми можемо сказати, що в минулому році більше була зверненість людей за медичною допомогою. Відсоток інфікованих кліщів складає 12. Тобто десь 12,3% – це є інфіковані кліщі. Реєструються і випадки хвороби Лайма. Хвороба Лайма реєструвалася і в минулому році, і в цьому році. Звичайно, можливо, її ще так немає, трошечки менше, ніж в минулому році. Зараз у нас 23 випадки за первинними терміновими повідомленнями. В минулому році було 35. Анастасія Чичко, Василь Панчук, Андрій Прокопів. Новини. Кліщі є носіями хвороби Лайма, каже Марія Павєлєва. За її словами, це інфекційна хвороба, яка вражає шкіру, нервову систему, опорно-руховий апарат і серце. Завтра з 9:30 до 12:00 години від кліщів оброблятимуть територію парку Національного відродження.
Меморіальну дошку пам'яті тернополянина Руслана Муляра, який загинув у російсько-українській війні, відкрили сьогодні в Тернопільській школі номер 20. Там з 1982 по 1992 рік навчався Руслан Муляр. Школа носить його ім'я. Більше у сюжеті Любові Гадомської. На подвір'ї 20-ї школи учні, педагоги, рідні героя, колеги по службі, представники влади. Старшокласники виконують патріотичні пісні та читають поезію, присвячену пам'яті героїв, які загинули на сході країни. Заступник начальника управління Служби безпеки в Тернопільській області Ярослав Бондарчук розповідає про загиблого Руслана Муляра. Вам випало за честь навчатися в школі, яка носить ім'я Руслана Муляра. Хоч вас закликаю всіх, будьте достойні його подвигу. Своїм навчанням, поведінкою, ставайте патріотами України. Голова облдержадміністрації Степан Барна вручає нагрудний знак «Гордість Тернопілля» синові Руслана Муляра Олександру. Я би хотіла святкувати риси мужності та хоробрості, і ще сили, мужності, безстрашності. Відкривають меморіальну дошку донька Наталія та сини Станіслав та Олександр. Батько був цілеспрямований, завжди націлений на якусь певну мету. І саме основна його фраза чи вислів стояла в житті – життя батьківщині – честь нікому. І таки він відстоює в наше з вами життя, що ми ходимо по мирній землі. Мій тато був для мене героєм. Я теж би був хотів захищати свою країну. Далі освячують пам'ятний знак і хвилиною мовчання вшановують героїв, які загинули, захищаючи східні кордони України. Минулий рік навіть не віриться. Якщо вам хтось каже, що легше, через рік неправда. Через рік починаєш дійсно усвідомлювати, що все. Якщо перші місяці ще чекалося, що от він вернеться з ротації, то тепер розумієш. Також сьогодні у школі відкрили музей Руслана Муляра. Тут зберігаються його особисті речі, світлини, нагороди та спортивні відзнаки. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Руслан Муляр був співробітником Служби безпеки України. Пройшов 8 ротацій в зоні проведення АТО та операції Об'єднаних сил. Загинув 26 травня 2018 року під час бойового завдання на Луганщині. Указом президента України нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня посмертно, повідомив заступник начальника управління СБУ в Тернопільській області Ярослав Боднарчук. Нагрудний знак «Гордість Тернопілля», який вручили рідним загиблого Руслана Муляра, заснували 14 лютого 2018 року. Його вручають за заслуги перед Тернопільщиною. Екомарафон розпочали сьогодні у Тернополі. 10 його учасників від сьогодні відмовились від використання поліетиленових пакетів. Вони заміняють їх торбинами з тканини. Зініціювала екомарафон керівник благодійного фонду «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Більше у сюжеті. Це тернополянка Ірина Барна. Вона долучилася до екомарафону. Я сьогодні йду на роботу, озброєна своєю сумкою, вона не надто велика, так зручніше, але хочеться залишатися жінкою, тому не все, що я хотіла, я поклала, тому я використовую, маю сьогодні екоторбинку, в яку я поклала, ну що я поклала, свої записи, наприклад, доповідні, що я ще маю, роздруківки методичних розробок, я ще маю ключницю, ну і ще маю сонцезахисні окуляри, без них ніяк. Я перейшла на торбинку полотняну ще з тої точки зору, тому що я її можу попрати, я не використовую кожного разу 3-5, ще 2 там гривні. З другого боку, у мене немає проблеми, куди її утилізувати. Це тернополянка Наталія Лісова іде до магазину за продуктами. Від сьогодні відмовилася від використання поліетиленових пакетів. Наклеєчку
маску можна наклеїти зразу на овоч, не використовуючи жодного поліетиленового пакетика, які тут покладені, є ось тут і повішані. Це набагато спрощує, знову ж таки, і захищає навколишнє середовище, оскільки цей пакетик буде розкладатися 100 років. Ми тільки за те, що в нашій державі було найближчим часом обмеження поліетиленових пакетів. Ми можемо запропонувати різноманітні паперові торбинки, найближчим часом, я надіюся, можна буде запропонувати різноманітні полотняні всякі такі торбинки. Свідомі люди зараз відмовляються від поліетиленових пакетів, не стараються брати з собою там різноманітні паперові пакети багаторазового використання, а також вони можуть мати полотняні різні сумки. Дебільше людина, якщо їй дають, може, поліетиленовий пакет, вона каже, мені це не потрібно, я маю свій. Пакет потрібен? Ні, дякую, оскільки в мене є свій. Відмовляюся від пакетів. По-перше, це є набагато дешевше, оскільки екоторбу можна багато разів використовувати. І таким чином я підтримую екомарафон і дбаю про навколишнє середовище. Пакет у нас доволі такий, скажімо, легко рветься, а екоторба може витримувати набагато більшу вагу. Завтра учасники акції замість паперових стаканів і пластикових пляшок планують використовувати скляний керамічний посуд і металеві термоси. У середу ми, йдучи на роботу, збираємо сміття по вулиці. В четвер в нас день йти на роботу пішки, незалежно від погоди. В п'ятницю у нас день сортування сміття домашнього. Пластик, папір і скло. У суботу ми маємо екоприбирання. В неділю у нас такий день відпочинковий, і ми задумали дивитися фільм на екологічну тематику. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Ідея екомарафону, каже Ольга Гордієнко, виникла у неї на початку року. Це один з екологічних заходів, що проводять члени благодійного фонду «Єднання поколінь». Цього року більшість заходів, за словами Ольги Гордієнко, матимуть екологічну тематику. У зовнішньому незалежному оцінюванні з іспанської, німецької та французької мов на Тернопільщині взяли участь близько сотні абітурієнтів. Тестування відбулось в одному пункті – у Тернопільській 21-й школі. У 9 аудиторіях тести складали один абітурієнт з іспанської, 4 з французької та 84 з німецької мови. Порушень не зафіксували. 11 учасників не з'явилися на сесію, розповів відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Перед початком сесії відповідальні за ЗНО разом з інструкторами відкривають контейнери з тестовими завданнями. Соломія Святило прийшла, щоб скласти іспанську мову. Розповідає, до ЗНО готувалась в Іспанії. На цю мову зареєструвалось двоє учасників, один не з'явився. Я жила в Іспанії 8 місяців і хочу попробувати, можливо, здам. Я готувалася, 8 місяців вивчала іспанську мову, навчання там. Не так не придираються до всього. Там вивчати іспанську мову легше, тому що жити між іспанцями, з ними говорити легше вивчати, ніж тут. Максим Корнєв готується до тестів з німецької в четвертій аудиторії. Неохочу піти на міжнародний факультет, але не знаю, чи туди таки потраплю. Хочу, дуже хочу. І німецька мова відіграє саме ключову роль при вступі. Я хочу скласти іспит на відмінно, добре стати в рейтингу. Але щось мені підказує, що якщо хвилювання візьмуть верх, я таки не складу цей іспит. Ольга Михайлів приїхала із Усятинського району. Дівчина – одна із чотирьох абітурієнтів, складає французьку мову. Мій предмет потрібен мені при вступі. В нас вивчаються дві мови – англійська і французька. Я не ходила до репетитора, я готувалася самостійно, проходила попередні тести знову. На виконання сертифікаційної роботи учасники ЗНО мають 150 хвилин. Вона складається із 59 завдань. Учасниця ЗНО Соломія Святило, яка складала іспанську мову, завершила роботу над тестами за 2 години, розповіла інструктор Надія Микитів. Абітурієнтка закінчила за 40 хвилин до завершення часу, здала те бланки А і Б і покинула аудиторію. Аудіювання пройшло добре, були завдання короткі, тому що час на відповідь була до 45 секунд. Але були завдання, напевно, більш складніші, на які відводилося до 4 хвилин на відповідь.
Діана Барабаш розповідає, для 59 завдань з німецької мови для неї було замало часу. Було аудіювання, читання, письмо і використання мови, тобто граматика. По складності були не дуже важкі, потрібно було просто знати теорію. Щодо часу, особисто мені було трошки замало часу, можна було трішки більше, а в загальному то все добре. Тестування з іспанської, німецької та французької мов відбулось без загального контролю. Ми сьогодні не використовували металодетектори. Рішення приймаються про використання металодетекторів Українським центром оцінювання якості освіти. Результати з іноземних мов будуть відомі до 20 червня. 28 травня відбудеться ЗНО з англійської мови. На Тернопільщині на нього зареєструвалися 1996 осіб. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Більше матеріалів ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці або Ютубі UA Тернопіль, або на нашому сайті. На все добре!